Оксана Іваненко Ганза. Корабель мав незабаром відплисти. Жителі німецького міста Любека перед вечірню пору приходили помилуватися, як матроси швидко і управно вантажать на корабель речі, заповнюють трюм і палуби різним крамом. Метушилися купці, які везли цей крам у чужі землі. Сумно дивилися жінки, які виряджали в путь своїх чоловіків. Їх було немало таких жінок. На цьому кораблі більше як 120 чоловіків мало виїхати в далеку невідому Московію. Не всі вони були, звичайно, з Любика, по багатьох містах їздив енергійний діловитий майстер Саксонець Шліт, розпитував, шукав охочих їхати з ним до Московії. Потрібні були йому різні люди: і лікарі, і цирюльники, і теслярі, і ливарі, і архітектори, і кменярі, і друкарі. Різні майстри різних спеціальностей. Цар Московський Іван просив його навербувати таких людей, привезти до його столиці. Царя Івана IV прозвали Грозним. Він вів нещадну боротьбу з боярами, які відчували себе повними владарями у своїх Вотчинах-князівствах. А Іван об'явив себе самодержавним царем усієї Русі. Його боялися та поважали сусідні країни, бо завоював він царство Казанське і Астраханське, а згодом переміг і Лівонський орден хрестоносців. Багато легенд залишилося про нього в народі, і одна з них розповідала, як кинув він клич, хто добуде йому царства корону, Скіпетер, Золоте царське яблуко, рук, державу і книжку про них. І справді не тільки про завоювання Дбав цар. А й про книги. У нього була величезна на той час бібліотека, що викликала подив у всіх іноземних гостей. Багато книг було привезено з Візантії, як свій дорогоцінний посах привезла колись бібліотеку наречена царя Івана III Візантійська Царівна. Усіх дивувала освіченість Івана IV, красномовність, його листи вражали яскравим талантом письменника. От і дав він Саксонцю шліту немалі кошти і обіцяв щедро нагородити, коли той привезе майстрів різних справ і між ними і друкарів. Цар Іван розумів і на Русі потрібно друкувати книги, це ще дужче прославить і зміцнить його самодержавну владу. Іноземець шліт охоче взявся за цю справу. Довгенько попоїздив він по всій Німеччині, розшукуючи потрібних людей, набрав немало майстрів і зібрав їх усіх у Любеко. Уже напнуті Велетенські полотнища вітрил, подмеходовий вітер і корабель рушить у путь. Уявляв шлід, як загоряться очі царя, коли побачить він стільки майстрів у своїй первопрестольній Москві. Та щось надто підозріло стежать за шлітом останніми днями купці міста Любека, спілка німецьких торговельних міст Ганза, найбільший владар і міста Любека. Не знає шліт, що ввечері зібралися ганзейці з німецькими лицарями-хрестоносцями на нараду в домі найбагатшого і найстарішого купця міста Любека. Не можна допустити, щоб їхали ці майстри до Московії, сказав найстарший і найповажніший серед ганзейських купців. Яка рація нам у тому, щоб росіяни самі виробляли те, що тільки ми можемо робити? Яка рація нам у тому підтримали його і хрестоносці, щоб Московія була ще дужчою та могутнішою? Навіщо в Дикій Московії процвітатимуть різні ремесла? Хай вона буде залежною від нас, підтримали і інші. Ми не повинні їх випускати, говорив далі найвладніший серед ганзейців. А цього шліта треба приборкати та провчити. Лютували хрестоносці. На цьому і порішала ганза, спілка німецьких купців, не пускати німецьких майстрів до Москви, а шліта. Привідця та верховоду приборкати, щоб не поїхав він десь-інде шукати людей для московського царя Івана. Шліта приборкали. Десять років просидів він у в'язниці, за справу, до якої взявся так гаряче. А люди, яких він зібрав, розбіглися. Були серед них і майстер паперової справи, і палітурник, і друкар.